І ось ми на полігоні для випробування ядерної зброї. І Миколай десь на підході. Ми готуємо вам брудну бомбу у вигляді Саші Буля. Ну що, йдемо в бус, Погнали. Зробимо це. Ну що ж, і знову ми в фронтовій студії зустрічаємо нового гостя, яким є Саша Буль. І я передаю слово Миколаю. Здивований, Саша. А насправді Миколай то сьогодні я. Ні, насправді дійсно, я мав би з'явитися тут в наступному сезоні, але так сталося, що Миколай терміново полетів по справах. Ви знаєте, які справи можуть бути у Миколая. Насправді ми зібралися для того, аби робити музику від побратимів. І сьогодні Саша Буль буде лізти в свої загашники і показувати, що ще після пса патрона написав. Слухай, я відчуваю такий запах кінця. В хорошому сенсі цього слова. Ну, тому що мені здається, що це в нас кінець сезону і такий перехід в новий сезон, тому в нас такі дива, що з'явився і Саша Буль, що з'явився Мирослав, зник Миколай. Я думаю, колись ми ще побачимо його в фронтовій студії, можливо. Але давайте про героя. Саш, зіграєш нам те, що ти думаєш, що от нам треба рубанути зараз? Так, пісня на злобу дня, тому вирішив, що саме її спробуємо записати. Зараз послухайте слова і зрозумієте, треба поспішати, тому що можна не встигнути, власне, до моменту, про який йдеться в цій пісні. Іран збагачує уран. В Китаї є питання до Тайваня, у Африці також купа питань. Ми ж кожен день живемо як останні, по Карабаху теж питання є, і відповідь ніяк не дочекатись, сидіти склавши руки не моє. І вам рекомендую готуватись, бо нас всіх чекає ядерна зима. Це не про сніжки, лижі і санчата. Спитай, коли закінчиться війна. Я відповім, що це лише початок. Нарешті, майже наприкінці 3-го року війни, ми з тобою зустрілися саме в армії. Я чув, що ти пішов служити з самого початку, але так не доводилось зустрічатися. Можеш розказати, як склався твій шлях саме в армії? Нічого насправді особливого. Я 2 березня прийшов до військкомату. Тобто це вже було, можна сказати, обдумане рішення. Я десь тиждень почухав мізками, подумав, що ж робити. І 3 березня я вже був в частині. Я потрапив в 22-й окремий стрілецький батальйон. Жовті шкільні автобуси «Богдан». І в цих жовтих шкільних автобусах ми, після того, як нас укомплектували, трошки злагодили, ми вирушили звільняти Харківщину. І саме на Харківщині почався мій бойовий шлях. Після Харківщини була Сумщина. На якій посаді ти був в 22-й? Заступник начальника штабу. Я почав на посаді начальник служби РХБЗ, тобто ядерна зима, це все моя тема якраз. Але коли ми вирушили в зону виконання завдань, буквально через якийсь там тиждень пройшов, і прийшло розпорядження про те, що нас забирають
9 офіцерів. І серед них всі були вони артилеристи, тобто десь потрібні були фахівці-артилеристи. І серед них був заступник начальника штаба. І тоді начальник штаба прийшов до мене і каже: слухай, друже, ну у нас типу вже війна повним ходом іде. І якщо в мене не буде заступника, я просто не знаю, як це все має функціонувати. Я кажу, так я ж типу без кількох днів, як типу воєнний тільки. Він каже, ну ти типу хлопець розумний, знаєш всі ці комп'ютера, планшети, дрони, швидко вчишся. Я думаю, що потягнеш. Я тебе, що треба, навчу, підкажу. Потім я знаю, що ваш батальйон розформували, і ти перевівся, а зараз ми, власне, в Києві зустрічаємося, тому що зараз ти служиш в Києві. Ну, я зараз відряджений до Києва, так, для того, щоб от, власне, виконувати певні функції в складі культурного десанту. Так, але зараз я працюю, так би мовити, культурній і медіа сфері. Виконую такого роду завдання. Бо я за цивільною освітою я журналіст взагалі. Це взагалі круто, що почали звертати нарешті увагу на те, як зв'язуються підрозділи військові з зовнішнім світом. Да, у нас з'явилися пресофіцери, які безпосередньо займаються, тому що ця комунікація дуже важлива. Ну так, ну ми зараз бачимо, що підрозділи, які Цим займаються? Власне, от, у них немає дефіциту в кадрах. Тобто ті, у кого правильно працює комунікація, публічка, ті можуть дозволити собі перебирати рекрутами і як це було на початку 22-го року, коли всі перебирали. А зараз вже... Да, я коли бачу рекламу 3-ї штурмової, прямо хочеться туди попасти, так затишно. Зорі, літо, те, що я люблю, типу, 3-я штурмова. Не так багато є можливостей, коли можеш залишитися наодинці. От всі відспівали, відтанцювали, пішли там десь працювати далі. А я тут залишився. І так хочеться висказатися, ти сказати, що тут от на серці. Ну от мені здається, це той самий момент. Я хочу сказати дякую нашому фінансовому партнеру Пумбу. Пумб. Якщо ви це бачите, а ви це бачите, ви по-любому ви все бачите. Дякую вам за довіру. Дякую вам за підтримку. Я відповім, що це лише початок. Є. Я думаю, що не просто я сказав, що відчуваю запах кінця. Ось він. А це запах початку насправді. Ну так, після ядерної зими завжди потім настає. Ну, взагалі супер. Ядерне літо. Ядрене. Взагалі супер, що з таким позитивом про такі речі, які зупиняють весь цивілізований світ, ми можемо так сміячись і ще з якимись сенсами писати про це пісні. Слухай, а хто як не ми? Я думаю, що нам це загрожувало вже, я не знаю, загрожує до сих пір. Скільки себе пам'ятаю. Це вже скільки себе пам'ятаю. Так, тому, класно. Дякую. Є ідеї. Дякую. Є зразу ідеї, що робити. Кажіть. Таке класичне, прямо кантрі хочете робити? Є два варіанти. Можна зробити класичне кантрі, а можна зробити щось таке сучасне, а можна змішати і класичне, і сучасне. Я думаю, так буде навіть краще за все. По-перше, догодити і пуристам, і тим, хто шукає якогось нового звуку. А по-друге, власне, щоб досягнути якоїсь такої еклектики, щоб це була ніби музика з минулого, але яка умовно звучить в якомусь постапокаліптичному сеттінгу, де використовуються теж якісь нестандартні для кантрі інструменти, звуки та якісь. Ну, власне, просто кантрі ти сам вже навчився класно робити. А зараз є нагода, фронтова студія, чемір, продюсер, можна експериментувати, я думаю. А в тебе є хто грає на стіл-гітарі? Є. Кінтуха мій, з яким ми колись писали мій перший альбом в 2013 році. І буквально в цьому році ми знову почали трохи співпрацювати. Я просто якось згадав про нього, набрав, кажу, слухай, ти там що граєш на лип-стіл-гітарі? Каже, та ні, не граю, я айтішником став, на галері фігачу. Кажу, а хоч згадати, як грати? Каже, хочу. Він приїхав до мене в гості, ми з ним пограли, і зараз ми вже навіть 2 концерти зіграли разом. От один з них був на файному місці, такий великий, класний канц.
де всі ці мої кантрі-пісні прозвучали в супроводі леп-стіл-гітари. Можемо її сюди додати. Обов'язково. Причому він канає дуже під таку постапокаліптичну історію, тому що він ще й цю леп-стіл-гітару сам зробив. О. З бруска. Mad Max. Та, з бруска і з коробки від сигар. Я тебе недаремно запросив сюди, на Чековицю. Це ж пам'ятаєш, який був кіпіш 2 роки Так, тому. так. Тут обіцяли зробити оргію, всі боялися ядерної атаки. Запросив в зв'язку з піснею, яку сьогодні ми будемо записувати на фронтовій студії. Я втішений, що не в зв'язку з оргією. Хоча виключай камеру. Ні, ну в тебе зараз є нова пісня з'явилася, яка називається «Ядерна зима». Ні, вона називається «Іран збагачує уран». Ага, але там є слова про Так, ядерну там є про зиму. ядерну зиму, так, так. Що ти взагалі, як ти рефлексуєш цю тему? Та якось, знаєш, ніяк, з гумором. Ну, типу, На Чековиці місця валом. та, багато єдине, що тут, блін, треба поприбирати. Я не знаю, як вони тут думали займатися сексом, але це просто, Не хлюй. це просто мерзенно. Люди, блін, зробіть якийсь, не знаю, секс-суботник. Я вас благаю, блін. Зараз, коли нам знову почнуть погрожувати ядерним ударом, ну, типу, от серед цього, це... Перед Богом невдобно. Да. Просто якщо хтось і виживе після ядерного удару, він вмре просто від бацил, який тут підходить в цьому срачі. Я вас благаю, зробіть щось з цим. Так от, я до цього ставлюсь з гумором. Ну, тобто, це щось настільки масштабне, руйнівне, чому ти якось особливо завадити особисто не можеш, що я не вважаю за потрібне тим чи іншим чином якось себе цим грузити. Да? Ну, У нас- типу, в порівнянні чи на фоні такої загрози будь-яка людина стає фаталістом і Так. приймає просто свою долю. Так. Ну, типу, у нас стільки інших проблем, про які варто реально думати, стільки всього тисне на голову, що питання ядерного апокаліпсису, ну, воно радше якось мене веселить, не знаю. Це так, типу, прикольно, так якось всі колективно можемо. Ну, принаймні, ти не будеш в цій ситуації наодинці. А плюс мене ця тема, знаєш, естетика ця така постапокаліптична, вона мене завжди вабила, і вона постапокаліпсис і фронтир. Оце типу теж чітко. Ти просто такий авантюрист, шукач пригод. От ти, будь ласка, безкрайній захід, сідай в корча, Сам жени. собі добудеш зброю, сам собі. Ну, типу, єдине, що тебе можуть вбити. В принципі, це все як в всіх однакові вестернах. умови та. там, розумієш? Тому ця естетика мені якось дуже до душі. І ця пісня є таким логічним продовженням того. Я думаю, зробити все ж таки біт електронний. А все інше. Ну, подивимось, як воно піде. Що, тоді запишемо гітарку. Поїхали. Є, зразу. Гітара звучить просто капець в навушниках. В кантрі музики дуже важливу роль відіграє лірика і взагалі сторітелінг. Ну, тобто вміння розповісти історію. Про що тебе от останнім часом історії пишуться переважно? Найпростіше писати про те, що тебе оточує. І зрозуміло, що все, що мене оточує останнім часом, це війна. Чи безпосередньо війна, коли я знаходився на фронті, чи емоційно, і так чи інакше війна, коли навіть я знаходжусь в тилу. Тобто всі от пісні, які я зараз пишу, вони тим чи іншим чином якось дотичні до того, що з нами відбувається. Це не суто воєнна лірика, це інколи і любовна лірика, але пов'язана все одно з війною. Я, наприклад, нещодавно записав пісню, яку я почав писати колись, хотів присвятити своїй дружині, яка мене чекала роками з гастролів. А в мене бувало таке, що я міг за рік зіграти там 100-120 концертів. І це все в дорозі, десь далеко за кордоном. Так. Простіше ж нові концерти зробити, ніж повернутися додому. Звісно, і я практично не бував вдома, з'являвся тільки епізодично. І я писав таку гарну пісню, в якій я ніби як розповідаю, як я їду
додому, повертаючись з туру. Що зі мною відбувається, як я їду в авто, яку я слухаю музику, про що я думаю в цей момент. І я так і не дописав, почалась повномасштабка. Я пішов на війну і дописав її зараз, але це вже пісня про те, як я їду з фронту додому, тому що мені вдавалося, може, рази 2 чи 3 поїхати на кілька діб вискочити додому в Чернівці, до своєї сім'ї. Ну і це було там over 1000 кілометрів. І це, от, власне, про цих 1000 кілометрів. Гітара звучить супер. Тепер давай послухаємо вокал. Давай. Іран збагачує уран, Корея зуби скалить на Корею, спалахують конфлікти тут і там. Коли вже нам чекати апогея? Спитай, коли закінчиться війна. Я відповім. Я відповім! Що це лише початок. Є. Так, єдине, що ми ж не залишили жодного місця для соло, да? Не залишили. Давай зіграємо, а потім, як то кажуть, наріжемо. Саня, до речі, людина оркестру. У нього гармошки всіх, тональностей, бубни, шейкери. Ну, він, власне, і виступає як людина оркестру. Так що дуже цінний. Як Бачите, його називають під час контролю в аеропортах поїзд Шахіда. магазин, типу, ну да. воно У кожної гармошки просто своя тональність. Відповідно, якщо ти міняєш акорди на гітарі, в іншій тональності, то треба міняти інструмент. Така специфіка інструменту. О, бачиш, чоловік знає. А то зазвичай мені задають запитання, а що це, щоб типа понтуватися так багато? На що тобі 7 гармошок, чи в тебе один рот? Чекає ядерна зима, це непрозрачні вечірні санчата. Спитай, коли закінчиться війна. Я відповім. Можливо, настане час, коли ми відчуємо, що вже забагато цих пісень про війну, але поки вони пишуться, поки ми тут живемо, то в цьому живемо. Мені здається, варто дійсно цю тему максимально відрефлексувати. Ну тут розумієш, ну, типа, час відділить зерня від лушпиння. Звичайно. Ясно, що зараз їх якась критична кількість пишеться. Але ж ми всі розуміємо, що з цих пісень є буквально якийсь відсоток, який потім залишиться в роках з нами, який через роки будуть слухати, умовно, там, ветерани, їхні сім'ї. І будуть так згадувати ці часи. Так, Да, так. теж погоджуюсь. Я думаю, що, до речі, Пес Патрон, верніше, посадка. От я думаю, що Пес Патрон не залишиться в цій історії, а ми з пацанами тримаємо посадку, залишиться. А я хотів тримати економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко. Тож доки Пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. Як це не дивно, мені здається, це чи не найпопулярніша твоя пісня. І Так. вона от саме ти на цій пісні заїхав вже в поп-культуру. Так, Але так. це чомусь сталося на війні. Пісня типу про війну. Як ти до цього ставишся? Ти от з 14-го року 10 років лупав цю скалу і був відомий тільки невеликому колу людей, які слідкували за тобою, які ти сам ростив, а тут отаке навалилося. Чим ти це можеш пояснити? Я думаю, що я просто, по-перше, кількість людей, з якими я на одній хвилі, вона, збільшилася. Тому що, як не крути, але всі оці пацани і дівчата, які мчать на схід в корчах праворульних, ліворульних, звільняти нашу країну, яку б вони до цього музику не слухали, тепер ми з ними на одній хвилі. Та? У нас є спільний досвід, спільні переживання, спільна субкультура, навіть можна сказати, спільний сленг. Ти ж прекрасно розумієш, як ніхто, що якщо не ми будемо писати сучасний український фольклор про війну, його за нас напишуть Олеги Винники,
якісь Івани Дорни мастерові, типу. і так далі. Ті, хто приїдуть сюди і потім почнуть оспівувати російсько-українську війну. Тому я хочу власне закликати всіх хлопців, дівчат, які є в Збройних силах. Якщо ви займаєтесь якимось мистецтвом, не закопуйте його. Я розумію, що важко в собі знайти мотивацію, натхнення і так далі. Не завжди є якесь розуміння зі сторони керівництва. Але важливо, щоб саме ми тут і зараз фіксували те, що з нами відбувається. Бо немає гірше, коли просто потім про війну наступні покоління дізнаватимуться зі слів тих, хто до неї якраз ніякого відношення не мав. Так. Да, тут повністю згоден. Дивись, в нас нема початку як такого. Давай почнемо просто з гармошки. Взагалі, в принципі, просто вона грає і починається пісня. Сама грає якісь отліви, Так. без темпу досі грає. Так. Ну є. Супер. Давай підставимо. Такий одинокий ядерний ковбой під згорівшим деревом. І я думаю, все ж таки, давай зіграємо соло, відключимо на куплет чи на приспів, як ти думаєш? Давайте там заграємо. Та може. Ні, я би робив на приспів. Він такий цікавіший буде. По куплетам, по факту, один акорд, два акорда, пам-пам, то й все. Давай тоді запишемо просто 2 дубліки соло на приспів, щоб ми це мали, а потім вже подивимось, чи ми хочемо. Я думаю, ми захочемо. Бо на всіх чекає ядерна зима. Це не російські вічні санчата. Спитай, коли закінчиться війна. Я відповім, що це лише початок. Знімаю шляпу. Офігенно. Я думаю, навіть просто більше нема чого нам робити з цим, бо воно тупо є. Я теж. Так показує практика, ти коли починаєш спробувати накинути щось зайве, а потім відкидаєш зайве. Нащо робити двічі роботу? Ну то що, тоді я вас запрошую в новий сезон фронтової студії. Це буде дуже цікаво. До побачення. Іран збагачує уран. В Китаї є питання до Тайваня. У Африці також купа питань. Ми ж кожен день живемо як останні.